Традиційно цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Залишили під вартою судове засідання. Відстояти право власності звинувачують у рейдерстві. Зберегти довкілля – утилізація сміття. Потрібна допомога. 30-річний закарпатець бореться за життя. Клопотання про зміну запобіжного заходу із тримання під вартою на домашній арешт розглядали 13 січня в Ужгородському міськрайонному суді. У справі Івани Костраби, нагадаємо, 15 червня 21-річна студентка УШНУ, перебуваючи без прав за кермом Porsche Cayenne, виїхала на зустрічну смугу на вулиці Слов'янській в Ужгороді, що призвело до зіткнення з Ford Focus. В результаті аварії 32-річний водій зазнав важких травм. Детальніше про хід засідання дивіться у сюжеті. Під вартою ще на місяць. Таке рішення виніс суддя Ужгородського міськрайонного суду 13 серпня 2019 року для Івани Костраби. Питання задовольнюєте. Продовжуйте строк застосування запобіжного заходу для тримання під вартою до підозрюваного Костраби Івана В'ячеслава 25 вересня 1998 року народження. В межах строку досудового розслідування саме по 19.09.2019 року включно. Вам може бути скаржено до Закарпатського апеляційного суду протягом 5 днів дня її поголошення, пункт експерту стану того 14 серпня 2019 року 18.30. Інші суддя Ужгородського міськрайонного суду вказує кошти. Все. Щоправда, на засіданні розглядали клопотання слідчого про продовження винуватиці резонансної ДТП запобіжного заходу тримання під вартою строком на 2 місяці, а не на 1. Вирішення, який запобіжний захід не може забезпечити виконання процесуальних обов'язків. Якщо вона буде перебувати на волі, то може впливати на свідка Ланову, що подала якісь неправдиві покази, так само на власника даного транспортного засобу, так само на експерта. Які вже було показано, що експертизи нас не вигадали, а тому можу впливати, незаконно впливати на їхні, на їхнє виконання, на дані покази цих слідчих. На даний час два ризики, а саме ухилитися від органів судового розслідування і подальшому суду. Також існує ризик впливати на експертів, потерпілих і свідків, так як на даний час експертиза ще не виготовлена. Як нам відомо, у підозрюваної є в сім'ї соціальні зв'язки за межами території України. Представник підозрюваної сторони апелював аргументами на користь більш м'якого запобіжного заходу домашній арешт у нічний час. З самого початку було порушені принципи, за яких могли ув'язнити Кострабу Івана. Суддівський корпус взяв і упустив деякі моменти, особливо цей момент внесення застави. Але наразі ми є депозитний рахунок, де сім'я Костюк може піти в будь-який момент отримати дані кошти. Крім того, готовий автомобіль, який готовий до передачі сім'ї Костюк. На даний раз це перший транш в сумі 25 тисяч гривень. Але сім'я Костраби доведе цю суму як мінімум до 250 тисяч гривень. І це буде зроблено. Особисто розмовляв з підзахисною і казав, якщо ти не будеш працювати, відшкодовувати, ти не моя підзахисна. Проте жінка постраждалого, пані Юлія, каже, до цього часу жодної копійки на лікування чоловіка не отримала. Лише пропозиції про авто мови теж не було. Розголос був такий, що ми їй хочемо гроші дати, а вона гроші від нас не приймає, як це попередньо сказав адвокат. Я сьогодні почула, що відкрити якийсь депозитний рахунок. На яку суму? Можете мені сказати? 25 тисяч гривень. А дата депозитного рахунку коли відкрита? Від 9 серпня. 9 серпня. Вже два місяці пройшло з того, як потрапив, ну, відбулося ДТП. До 9 серпня їх не цікавило стан. Нікого, добре, що держава захищає таких винуватців. А нас хто захистить? Мати Івани Костраби із журналістами відмовилася спілкуватися, щоправда, у грубій формі. Можна не знімати? Не рухайте камеру, будь ласка, ви дійсно. А можна не знімати? Не рухайте, будь ласка. А от винуватиця ДТП у залі суду просила вибачення та обіцяла допомагати родині постраждалого фінансово. Я собі спортила життя. Я розумію, що ваша сім'я і суспільство є проти мене. Але якщо суддя відпустить мене під домашній арешт, я піду на роботу і буду давати кошти. Я зроблю все для того, щоб ваша сім'я вибачила мене, дала мені другий шанс і забула цей день як страшний сон. Нагадаємо, 15 червня Іванна Костраба, 21-річна студентка УЖНУ, перебуваючи без прав за кермом Porsche Cayenne, виїхала на зустрічну смугу на вулиці Слов'янській в Ужгороді, що призвело до зіткнення із Ford Focus. У результаті аварії 32-річний водій зазнав важких травм. Його дружина каже, наразі чоловік перебуває вдома, його стан стабільний. Попереду дороговартісна операція, лікування та реабілітація.
Це зломане в нас життя і так. У нас всіх психологічна теж травма, кожного по-своєму. Чоловіку теж дуже важко дивитися на себе, коли він проїжджає повз зеркало і дивиться на себе в інвалідному візку. З цими всіма дефектами, переломами, це дуже важко. Титанові пластини, тому що це саме основне, що потрібно нам зробити, це закрити череп тими пластинами, щоб надалі можна було продовжувати як лікування, так і починати реабілітацію, щоб він відновлював свій стан. Попереду слідство, яке покарання понесе винуватиці резонансної ДТП, будемо стежити. Ще одне життя ламати і псувати я не хочу. Я сподіваюся, що вона все-таки з часом зрозуміє, що вона накоїла, до чого це призвело. Саджати за грати я би їй не хотіла, але в мене я хочу, щоб вона щиро каялась, щоб вона зрозуміла, що вона накоїла, і хоча б просто щирість і бачити людяність в її очах. В Україні не інвентаризовано 30% земель. Такі результати ревізії Держгеокадастру. Станом на 2019 рік до Державного земельного кадастру внесена інформація про близько 70% від загальної площі України, оскільки функціонування ДЗК було розпочато з 2013 року. Про це свідчать результати аудиторського звіту за результатами державного фінансового аудиту виконання бюджетних програм Держгеокадастру. Зазначається, що у Державному земельному кадастрі інформаційне наповнення, якого здійснюється за заявницьким принципом, відсутня повна інформація про землі усіх форм власності, зокрема через наявність несформованих земельних ділянок та неоформлення належним чином правовстановлюючих документів на землю. Закарпатські профспілки 3,5 роки відстоюють своє право власності на будівлю, яка, за їх словами, належить їм вже понад півстоліття. Вчергове представники організації зібрались перед входом, аби не допустити рейдерського захоплення будинку профспілок. Представники виконавчої служби Закарпатського окружного адміністративного суду кажуть, діють на підставі рішення суду, проте колектив облпрофради вважає їхні дії незаконними. Детальніше про протистояння у наступному сюжеті. Понад півстоліття, саме 56 років, будівля на вулиці Народній, 5 в Ужгороді належить Закарпатській профспілці. Проте вже 3,5 роки будинок профспілок хочуть використати для потреб Закарпатського окружного адміністративного суду. Уже вкотре колектив організації не дозволяє виконавчій службі захопити приміщення. Ви знаєте, що рішення суду набрало законної сили, а ваші дії є діями, які суперечать закону. Ваші дії – це перешкоджання. А справа не закінчена. Та чому ви рішення набуло законної сили? Рішення неправильне, злочинне рішення. Рішення набуло законної сили. Але ви не маєте права виконувати незаконні рішення. Представник Закарпатського окружного адміністративного суду вважає, що виконавча служба діє у рамках правового поля і всі підстави для виселення профспілок законні. Ми тут для того, щоб виконати рішення суду про зобов'язати Закарпатську обласну раду професійних спілок усунути перешкоди в користуванні розпорядженні частиною будівлі за адресою площі Народна 5. Підстава – це рішення господарського суду від 15 лютого 2018 року. Бачимо зараз, що люди зібралися, що вони чинять перешкоду державному виконавцю, і це є кримінальне правопорушення. Рейдерське захоплення – так оцінює ситуацію колектив профспілок, і мають для цього свої аргументи. 2 роки не виконують ні рішення суду, ні рішення Кабінету міністрів. Це здають в оренду цю будівлю, отримують незаконні прибутки і все одно. 3 кримінальні справи порушені, правоохоронні органи бездіяльності. У них є хоч якийсь документ на власність? Жодних документів на власність у них ніколи не було. Після того, як суд прийняв рішення забрати приміщення, це рейдерське таке захоплення, Кабінет міністрів на основі цього прийняв рішення номер 221 про передачу цього приміщення суду. В той момент ніхто навіть не знав, що Кабінет міністрів приймає такі рішення, і в останньому рішенні суду Київського є дуже чітко сформульовано це питання, що порушив Кабінет міністрів. І сьогодні чому і стоїть питання на уряді про відміну? Тому що всі побачили, що наскільки уряд неправомірно приймав рішення. У них мотивація тільки одна – в нас не вистачає приміщень. Здаватися, колектива – це 16 обкомів з понад 200 працівниками – не збирається. І надалі відстоюватимуть право працювати закону у будинку профспілок. Тим паче, що у правовому полі з'явився шанс повернути будівлю на підставі прецеденту у Полтаві. Також розраховують на підтримку нового уряду у вирішенні цього питання. От у мене є постанова Київського адміністративного суду по Полтаві. Аналогічне питання. І де суд прийняв надзвичайно мудре, правильне рішення і сьогодні тим самим рішенням загнав в тупик Кабінет міністрів.
Сьогодні відбувається засідання уряду, і не виключено, що питання Закарпаття буде стояти на цьому засіданні. Якщо не на цьому, на слідуючому, але вже внесено у перелік питань, який уряд повинен негайно розглянути. А поки питання не вирішено, представники профспілок змушені працювати без подачі електроенергії. Очільник організації каже, довелося поставити дизель-генератори, аби працівники обкомів могли виконувати свої професійні обов'язки. На Мукачівщині протягом 2 годин гасили палаючий будинок. Як розповіли в ДСНС, рятувальники про пожежу повідомили сусіди 32-річного власника будинку. Жителі Чинадієва забили на сполох, коли побачили, що з оселі йде дим та вириваються назовні язики полум'я. Також через годину вогнеборці 18 та 19 державних пожежно-рятувальних частин Мукачева пожежу локалізували. Однак вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття будівлі на площі 75 квадратних метрів, а також наявні там речі домашнього вжитку. Вранці 14 серпня на трасі Київ-Чоп на в'їзді у село Дубрівка Ужгородського району сталася моторошна аварія. Відомо, що зіткнулися 3 автомобілі – 2 легковики та вантажівка. Йдеться про вантажне авто «Тата» та про автомобілі «Мерседес» та «Шевроле». Внаслідок аварії, за попередньою інформацією, постраждало 4 осіб. Один чоловік помер у лікарні. Поліція з'ясовує всі обставини фатальної автотрощі. Повідомлення про дану автопригоду надійшло о 9:14. Йшлося про те, що на трасі міжнародного значення на повороті в село Дубрівка зіткнулися 3 автомобілі. За викликом виїхала слідча оперативна група, яка встановила, що йдеться про вантажний автомобіль «Тата», легковий «Мерседес», а також «Шевроле». До лікарні було госпіталізовано 4 осіб. Один чоловік дорогою до лікарні помер. Наразі роль цього чоловіка встановлюється, тобто чи він був пасажиром, чи він був водієм, поки що не ясно. І в якому саме транспорті він перебував, не ясно. От, проте попередня правова кваліфікація – це є частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. На Закарпатті кінь став причиною ДТП. Тварина, на жаль, загинула. Аварія трапилась після 23 години 13 серпня на трасі Київ-Чоп, неподалік селища Чинадієво Мукачівського району. За словами очевидців, кінь зненацька вийшов на дорогу, чим спричинив ДТП. Водій легковика не встиг загальмувати і збив тварину. Удар був такої сили, що передня частина авто повністю розтрощена. На місце вчасно прибули поліцейські та лікарі невідкладної допомоги. Водію надали медичну допомогу. Кінь після зіткнення загинув. Ніяк не вирішується багаторічне питання, куди викидати сміття жителям гірських районів. Стихійні звалища та забруднення лісів і річок – лише частина цієї проблеми. Яку протидію засміченню пропонує влада у Воловецькому районі – дивіться далі у сюжеті. Проблема сміття на Закарпатті, особливо в гірських районах, не втрачає актуальності з року в рік. Сміття не вивозиться, жителі викидають відходи в річки чи створюють несанкціоновані звалища. Все сміття збирають кучі біля постгаїв в Нижніх Воротах, і там лежить 2 тижні, 3, а потім, не знаю, то треба через силу на голову сільську раду тиснути, щоб вивезли десь. Там бігають діти, туристи їздять, коротше, невозможно пройти біля того. У нашому районі це надзвичайно актуальна проблема, але я вважаю, що влада, якраз влада, і я в тому числі, мають спільно забезпечити можливість населенню звозити відсортоване вже сміття на якийсь майданчик, а вже звідти його забирати. Олександр пропонує і вирішення проблеми. Спосіб сортування та вивозу сміття можна позичити від європейських колег. 10 соток землі в районі, щоб розмістити там один великий навіс, та по 10 контейнерів різного розміру на вантажні автомобілі повинні вирішити і сортування, і логістику вивозу, зауважує він. Про утилізацію сміття на місці ніхто вже й не мріє. Власне, вже 4 роки розказують про те, що будується десь завод, чи планується завод по переробці, глибинній переробці сміття, маю на увазі. Тому я вважаю, що як мінімум у одному селі або в селищі, такому як Нижні Ворота, як Жденіво, як Воловець, мають бути такі розташовані майданчики, де би сміття приймалося вже відсортоване від людей, зберігалося якийсь певний проміжок часу, тиждень-два, потім вивозилося вже на ті заводи, про які влада кричить. Районна влада, каже пан Олександр, пропозицію про відкриття точки прийому і сортування сміття відхилила. Пояснювала відмову тим, що люди не продукують достатньої кількості сміття, щоб точку прийому взагалі було доцільно відкривати. Кожен по своїй думці, діват де хоче. У нас є чпорк, кафельна, що спалюємо, а що утилізуємо, в нас є свої ділянки і так робимо. І, до речі, є в нас і стратегія поводження із сміттям, є затверджена обласною владою, але чомусь ніхто
із владних структур не згадує про цю стратегію, не згадує про цю програму. Одним словом, питання утилізації сміття є болючим і є відкритим дотепер. Наразі значна територія області перебуває під стихійними смітниками. Діючі полігони для утилізації або вже вичерпали свій ресурс, або ж їхній потенціал добігає завершення. У ряді районів Закарпатської області підприємства, що займаються вивезенням сміття, відмовляються вивозити з населених пунктів відходи через переповненість сміттєзвалищ. У ситуації, що склалася, місцеве населення перебуває сам на сам з проблемою, адже окремі представники місцевого самоврядування вирішити самотужки її не в силах. Народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулись до голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка з депутатським запитом, у якому йдеться про необхідність термінового вирішення ситуації, що склалась в області з вивезенням та переробкою відходів. Наразі значна територія області перебуває під стихійними смітниками. У гірських районах це перетворюється на справжню екологічну катастрофу. Там через відсутність полігонів для вивезення відходів сміття викидають до річок, вивозять за межі населених пунктів, а діючі полігони або вже вичерпали свій ресурс, або ж їхній потенціал добігає завершення. Переважна більшість полігонів для утилізації твердих побутових відходів не відповідає екологічним та санітарним нормам. Спосіб захоронення відходів не витримує жодної критики. У ряді районів Закарпатської області підприємства, що займаються вивезенням сміття, відмовляються вивозити з населених пунктів відходи через переповненість сміттєзвалищ. У ситуації, що склалась, місцеве населення перебуває сам на сам з проблемою, адже голови місцевого самоврядування вирішити самотужки її не в силах, йдеться у зверненні. Тож депутати просять терміновому порядку скликати нараду, на яку запросити голів органів місцевого самоврядування, відповідальних представників відділів та управлінь, потенційних інвесторів, екологів та знайти спільні шляхи вирішення вищезазначеної проблеми. У зв'язку з розглядом у вересні 2019 року державного бюджету на 2020 рік нардепи закликають голову ОДА у стислі терміни передбачити здійснення заходів для вирішення питання вивезення, утилізації та переробки твердих побутових відходів. Новий сквер планують побудувати в Мукачеві на вулиці митрополита Володимира. Згідно проєкту, там, де були чагарники, зараз має бути відпочинкова зона. Тим часом недобудованими залишаються інші об'єкти та зони відпочинку, нарікають мукачівці. Мої колеги продовжать. Саме затишний називатиметься новий сквер на розі вулиць Росвиївська, 30 та митрополита Володимира, 38. Як зазначає Мукачівська міська рада, цей проект буде реалізовано згідно конкурсу бюджету громадських ініціатив. Саме зараз тут підрядна організація завозить будівельні матеріали та проводить їх складування для подальшого монтажу. Все прибрали, спланували площадку, яку ви тепер бачите, і будуть влаштовуватися тротуари. Тротуари будуть з тротуарної плитки, з поребриком, далі будуть влаштовуватися лавочки, світники і світильники будуть стояти. Загальна протяжність тротуарів буде приблизно 500 метрів, площа буде десь приблизно 700 квадратних метрів. Повідомив підрядник також про вартість проєкту та терміни його здачі в експлуатацію. Вартість проєкту приблизно 900 тисяч гривень. Чому кажу приблизно, бо є якісь деталі, нюанси там і так далі, ну десь у цих межах. Термін здачі до середини вересня місяця. Таку ініціативу підтримують і місцеві, бо цим відрізком вулиці раніше страшно було і ходити. Взагалі мукачівці за озеленення та приведення до ладу мукачівських вулиць та нових скверів. Та за умови, якщо роботи, які починають, доводять до кінця. От, до прикладу, сквер по вулиці Духновича мали завершити 30 червня. Тоді під час ремонтних робіт виникли додаткові незаплановані витрати і роботи призупинили. Літо завершується, а добудовувати сквер поки ніхто не збирається. Територія недобудови виглядає так, ніби робітники, які там працювали, в терміновому порядку покидали цей парк, як під час евакуації. Отак сьогодні виглядає сквер по вулиці Духновича. Бруківка є, робітників немає. Бруківка, яку можна було використати, тут на кожному кроці. Та питання справді в тому, чи варто було її класти, адже і той тротуар, який тут поклали, вже починає руйнуватися. Та питання справді в тому, чи варто було її класти, адже і свіжо викладений тротуар вже починає руйнуватися. А цим пішохідним доріжкам нема ще й року. Нагадаємо, реконструкція цього парку платникам податків Мукачева обходиться поки що в майже 5 мільйонів гривень. У мене таке відчуття, що одне будується, друге руйнується.
Пані Любов каже, ходить цими тротуарами майже кожного дня та таким станом речей не задоволена. Ми гуляємо, да, мені не подобається. І робота почалася минулого року, вона, по-моєму, осінній час такий. Не завершилася. Вроді погода, все є для цього, щоб завершити. Коштів, мабуть, немає, я ж не знаю. Да, не подобається. І що далі? Знову чекають осені. Не знаю. Щось будується, викладається, правда ж, якийсь малюнок чи якась схема того всього, що це тут буде. Як воно в кінцевому результаті має виглядати, правда? Якийсь дизайн викладається для нас, для людей, щоб ми мали бачити, що це будується. Нічого, нічого ніде не бачу взагалі. Нагадуємо, цей сквер будують за кошти платників податків. Сьогодні тут відпочивати не дуже зручно, бо він недобудований. Але у нього з'явилося зовсім неочікуване інше призначення. Тут сьогодні ростуть кабачки. На Закарпатті на митному посту зупинили незаконне вивезення деревини на понад 130 тисяч гривень. Зараз встановлено, що для митного оформлення вантажу зловмисники надавали сертифікати про походження деревини з неправдивою інформацією щодо якості та кількості лісопродукції, які суттєво відрізнялись від відомостей, вказаних в інших товаросупровідних документах. Триває подальше досудове розслідування справи. Закарпатські митники зустрілись з представниками власників «Євроблях». Керівництво Закарпатської митниці провело зустріч з представниками однієї з громадських організацій області, яка представляє інтереси власників транспортних засобів на іноземній реєстрації. В ході зустрічі обговорювалися нові санкції, які набувають чинності 22 серпня. Фахівці митниці роз'яснили представникам громадської організації, які на практиці застосовуватимуться штрафні санкції за перевищення строку доставки чи тимчасового ввезення транспортних засобів на іноземній реєстрації. Митники наголосили на тому, що передавати у володіння, користування або розпорядження особі, яка безпосередньо не ввозила автомобіль чи не поміщувала його митний режим транзиту, не рекомендується. За це передбачена суттєва відповідальність. Митники радять власникам «Євроблях», аби до них не застосовували санкції до 22 серпня 2019 року вивезти транспортні засоби за межі митної території України або ж задекларувати автомобілі у митний режим «Імпорт». На Виноградівщині не вдалося врятувати чоловіка, який потонув у глибокому ставку. Як повідомили у ДСНС Закарпаття, трагічна подія сталася 13 серпня у селі Велика Копаня. Рятувальники отримали повідомлення про ймовірне утоплення у ставку чоловіка 51-го року народження. Його тіло виявили місцеві та викликали правоохоронців. Відомо також, що всі спроби очевидців врятувати літнього чоловіка, який виявився на глибині близько 4 метрів, були марними. Медики, що приїхали на виклик, лише констатували смерть. На Великоберезнянщині випав град. Світлини вчорашньої негоди публікували користувачі мережі Facebook. За повідомленням очевидців, град рясно засипав відпочинковий комплекс у селі Вишка Великоберезнянського району. Ціни на продукти харчування в Україні у липні в порівнянні з червнем знизилися на 0,3%. Про це написав гендиректор Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко. Він послався на дослідження, яке провели аналітики асоціації. Найбільше в липні подешевшали овочі – цибуля на 28%, морква на 23%, буряк на 16%, картопля на 12% та капуста на 8,5%. Рис знизився в ціні на 0,4%, свинина та молоко на 0,3%, сметана, масло та сало на 0,2%, яловичина, сир та вершкове масло на 0,1%. У той же час, за даними експертів, на 12,5% подорожчали яйця, на 6% яблука та на 3% цукор. Також підвищилися в ціні пшеничний хліб з борошна вищого сорту, пшено на 0,9%. Пшеничний хліб з борошна першого сорту, макарони, куряча тушка, варена ковбаса та морожена риба на 0,7%. Гречка борошно та куряче філе на 0,4%. Експерти пояснили, що зміниться для громадян України після набрання чинності нового закону про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Нагадаємо, минулого тижня в Україні був введений у дію закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів з новими вимогами, які ґрунтуються на багаторічному досвіді ЄС. Відтак, вимоги до інформації про харчовий продукт стали жорсткішими. Сьогодні перелік того, що має повідомити бізнес-споживача, майже однаковий по всьому світу. Це насамперед склад, маса або об'єм, термін передатності, умови зберігання та споживання харчового продукту. Цей перелік може бути розширений іншими вимогами в кожній конкретній країні або на території групи країн.
Вже другий рік бореться за життя 13-річний закарпатець. Зараз хлопець знаходиться в лікарні в онкологічному відділенні та шанси вилікуватись є. Для цього потрібна термінова операція за кордоном. Єдина проблема – коштує вона майже 150 тисяч доларів, а така сума для родини непідйомна. Тож усіх небайдужих просять допомогти. Мене звати Вася, мені 12 років, буде скоро 13, і я хочу бути здоровим. Легач Василь, звичайний хлопчик з села Забріть Хустського району, вже 2 роки не бачив свого рідного дому. Йому поставили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз і відправили на лікування в Закарпатську обласну дитячу лікарню. Та після стількох років обстежень висновок невтішний – повністю вилікувати дитину в Україні не вийде. Він потребує операція за кордоном по трансплантації кісткового мозку від нерідного донора. Наразі у нас дуже-дуже мало часу, тому що він зараз знаходиться в стані ремісії, коли його вже можна транспортувати за кордон і починати лікування. Але в нас не вистачає дуже великої суми коштів на лікування. Щоб знайти місце, де можливо провести потрібну операцію, звертались і в Стамбул, і в Рим, і в Туреччину. Для Василя і його мами підготували пакет документів для виїзду за кордон. Та відповідь, яку отримали з турецької клініки, невтішна. Турецька клініка виставила рахунок на 110 тисяч доларів на саму операцію по трансплантації. І ще 23 тисячі доларів – це хіміотерапія, яка необхідна. Тому ми закликаємо просто по можливості долучитися всіх, хто хоче допомогти цьому хлопчику вилікуватися, тому що прогнози у нього хороші, але на Україні, на жаль, у нього зовсім ніяких шансів немає. Волонтери розповідають, що слідкують за станом Василя вже давно і вже досить довгий час збирають гроші. Та поки що вдалося зібрати лише 6 тисяч євро – краплю в морі потрібної суми. Ми стараємося всіма можливостями, підключаємо всіх волонтерів, всіх небайдужих людей, ставимо в різні скриньки по всіх магазинах, хто по можливості, по бажанням, хто хоче допомогти Васькові. Насправді такі операції вони фінансуються МОЗом, але там дуже великі черги, там по декілька місяців діти в очікуванні, коли ця сума може бути виділена. Це не маленька сума коштів, тому ми звертаємося наразі до всіх людей, до різних фондів, які би могли нам допомогти у зборі коштів на операцію для Васі Легача. В разі, якщо кошти будуть повернені МОЗом, то ці просто кошти, які були зібрані, ми будемо використовувати на інших дітей, яким також потрібне лікування. Вже після того, як ми вийшли з онкологічного відділення, Світлана зізналась, що сім'я в хлопчика небагата, тому гроші доводиться збирати саме волонтерам. Тому й звертається до всіх небайдужих. Допоможіть врятувати дитину. За інформацією про збір коштів звертайтеся у Фейсбук «Золоте серце. Благодійна ініціатива» та до волонтерів онкологічного відділення Закарпатської ОДЛ. 14 серпня християни східного обряду святкують медовий спас. Саме зараз соти у вулику заповнені медом і саме час збирати медовий врожай. Існує ще одна назва свята 14 серпня – Маковія. Християни під час служіння в храмі цей день згадують про мученицьку смерть за віру у 7 братів Макавеїв. З 14 серпня на полях починали збирати мак і пекти пироги з цією смачною начинкою. Також 14 серпня починається черговий багатоденний піст Успенський, який триватиме до 28 серпня. До Мукачівської спеціалізованої школи номер 16 завітали гості з Чехії. Приїхали не з порожніми руками. Дітлахам привезли корисні речі. Ті, у свою чергу, продемонстрували, чого навчились у школі безпеки. Мої колеги розкажуть більше. Чеська делегація «Край Височина» завітала у Мукачівську спеціалізовану ЗОШ номер 16. Обговорювали чехи з представниками освітнього закладу підтримку всеукраїнського руху «Школа безпеки». Школа безпеки – це громадський дитячий рух, всеукраїнський. Йому виповнилося в цьому році 20 років. Ми в цьому русі з 2008 року. Науково-технічний прогрес йде вперед, але травмувань, руйнацій маємо дуже багато. Маємо Закарпаття, маємо гори, маємо сильові потоки, маємо паводки. Наші діти вміють з тим працювати. І я думаю, що при біді не розгубляться, а прийдуть на допомогу. Та для того, аби мати більше можливостей повноцінно займатися, каже Василь Ілов, звернулися за допомогою до краю Височина. Ми подали заявку ще минулого року по співпраці Школи безпеки громадського нашого руху, нашого відділення.
Ми просили допомоги у спорядженні, і ми бачимо, що вони якраз перша зустріч, ми вже з подарунками, ми вже маємо спорядження. Зараз ми бачимо з вами один із реалізацій м'якого проекту, це обладнання, спеціалізоване обладнання для дітей, які займаються вишколуванням в рятувальній справі. Під час зустрічі з чеськими партнерами продемонстрували відео зі змагань, які нещодавно проходили у Львівській області. Також учасники школи безпеки наочно продемонстрували свої вміння. Це є знаряддя, яке хотіла школа. Тут маєте і спальні мішки, і палатки, рюкзаки та інше необхідне приладдя. А після того, що продемонстрували нам діти, ми вже 100% впевнені, що ці подарунки стануть їм в нагоді. Це подарунки для подальшого розвитку дітей, їхній спритності та знань. Співпраця Закарпаття з краєм Височина триває вже більше 20 років. В рамках візиту делегація відвідала і інші навчальні заклади, з якими співпрацює і яким допомагає. Цього року вже реалізовано 15 проєктів з ремонту шкіл, садочків та амбулаторій в Закарпатській області. А такі візити чеської делегації є контролем виконаної роботи. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Зелений туризм, розвиток гірських районів, розвиток інфраструктури, потрібні автошляхи. Таким був цей день очима наших журналістів. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.